Вітаю, мене звати Олеся Турчин. І сьогодні у нас пророчене Дню Незалежності. Насправді важливе і світоглядне інтерв'ю, я б сказала, про те, як Україна проходила ці роки незалежності і що привело нас до тієї точки, в якій ми є зараз. Зараз поруч зі мною Лариса Івшина, це головна редакторка газети «День», громадська діячка, засновниця і видавець, по суті, бібліотеки «Україна інкогніта». І ще дуже багато чого можна говорити про пані Ларису. Вітаю і дякую, що ви знайшли час сьогодні для нас. Дякую. От дійсно хотілося б зрозуміти, як ми опинилися в тому місці, де ми є зараз, як країна і як нація. Багато хто вважає, що коли Україна здобула незалежність, вона до кінця розуміла, що з нею робити. От я думаю, що ви чудово пам'ятаєте ті дні, як їх сприймалося, і чи дійсно, чи розуміли українці і український політикум тогочасний, що робити далі? Так, надзвичайно важлива розмова. Я думаю, що вона повинна бути адресована більшості українців і того покоління найперше, яке прийшло в життя вже після 91-го року. Тому що покоління транзиту з 80-х в незалежність краще уявляє процес, бо тоді можна сказати, що країна, яка виходила з СРСР, вона переходила абсолютно в інший вимір. Мали б змінитися всі установки, як вчитися, як робити бізнес, як розвиватися, якщо б ми хотіли приєднатися до вільного світу. Але була така плутанина цінностей, уявлень про те, хто може що тільки надзвичайним головам можна було довірити бути провідниками в той час. Я, звичайно, пам'ятаю, це дуже добре, і мені хочеться кожного разу більше поділитися цим знанням. Бо в 80-х роках, страшно сказати, я в перебудовчий період прийшла працювати в газету. Звичайно, журналістикою я не хотіла ще займатися, коли вже зрозуміла в Радянському Союзі, що такої журналістики, як я хочу, там бути не може. Але перебудовчий час відкрив великі можливості. І для осмислення, зокрема, того, звідки ми виходимо, з якого суспільства. Уявіть собі, що прийшли українці, які були в таборах, українці, які були в еміграції, і українці, умовно кажучи, які були номенклатурою, були в політбюро. І це все були діти одного народу. Але щоб зрозуміти, як це все відбулося, ще досі, я переконана, більшості не осмислене цей досвід об'єднання всіх тих українців. А між собою на початку незалежності була велика конфронтація. Тому що ті, хто, навіть не ті, хто прийшов з таборів, а більше з того, хто були такі палкі, як кажуть, правдоборці на диванах, вони сприймали конфронтуюче все інше. Уявіть собі так само, що не було можливості це пояснити, незважаючи на те, що велика частина медіа були ще державні, а незалежних приватних було обмаль. Я працювала потім в першій приватній газеті, але вона виходила тоді російською. І ми, тим не менше, вирішили робити, можна сказати, українську націоналістичну газету російською мовою, що далеко не всіма було сприйнято з розумінням. Тому що справді Україна була, бачила по-різному цей перехід. Тоді у Львові виникла газета «Постпоступ». Вона теж була приватна газета, але вона була така затято українською. А ми ж вважали, що треба робити, зокрема, і російською, для того, щоб ті, хто говорив зараз, ще говорить багато російською, а тоді Київ був суцільно російськомовний, щоб ми творили цей контент теперішньою мовою, тоді таких слів не було, щоб вони могли споживати і швидше приходити до українських цінностей. Наш задум не одразу розгадали.
вже згодом стало зрозуміло, яку небезпеку на той час, зокрема і для проросійських кіл, становила газета, саме та, яка виходила російською мовою, але абсолютно українськими цінностями. Досить сказати, що коли Слава Стецько, видатна діячка унівського руху, вперше приїхала в країну, то вона була гостем саме нашої редакції, тодішньої газети «Київські відомості». Коли були урочисті прощання з скрипником Стеславом, про це теж писала наша газета. І багато чого такого новаторського. І це все, можна сказати, було на фоні того, що в парламенті ще була прокомуністична більшість. Дуже довгий час. І ось великий подвиг Кравчука, першого президента, полягав у тому, що він не тільки підписав Біловежську угоду, що означало більш-менш мирне розлучення з Радянським Союзом, але він пішов на безпрецедентний крок, як для колишнього секретаря по ідеології ЦК Компартії України, він заборонив комуністичну партію. Ну і, звісно, ще один крок, він пішов на дочасні демократичні вибори. Після нього вже ніде таких речей, таких нерозумних, як сказати, в лапках кроків собі ніякий правитель не дозволяв. Ну, тепер, з теперішнього часу теж видно, що, напевно, цей крок був хоч гарно демократичний, але поспішний, який привів до тяжких наслідків. Тому що це відкрило шлях проросійському лобі, яке привело до влади другого президента, і наслідки діяльності якого ми всі відчуваємо до сьогодні, аж до найчастіших. Тому, якщо говорити про загальне тло, суспільство було розбурхане, мало хто на нього міг вплинути з однієї точки. Національні сили, демократичний рух на той час був охоплений дуже правильними бажаннями, але абсолютно неспівмірними ні своїми можливостями, ні з тим, що країна нерівномірно прогріта, нерівномірно зруйнована, нерівномірно врятована. І з цієї точки зору можна сказати, що ми жили, як стало тепер зрозуміло, да? Ми жили в скляному будинку, і дуже мало людей розуміло те, що не можна кидатися камінням. Всі пам'ятають, коли був такий поїзд, типу а-ля патріотичний в Крим, і тодішній такий палкий діяч Степан Ількович Мара сказав якусь фразу необережну, яку потім дуже довго крутило російське телебачення в пропагандистських цілях. Він сказав, що Крим буде або українським, або безлюдним. Бо оці всі фразочки, здавалося б, потім одна діячка вже пізніше значно сказала, що Донбас – це така територія, безнадійно для українців втрачена, її треба заблокувати, обнести колючим дротом. Знову-таки це все використовували вороги. Ми тоді ще, ми бачили журналісти, але політики мало звертали увагу на те, як пильно стежить за нами Росія. Як з 90-х років вони одразу собі поставили мету повертати Україну. Повертати Україну. І я тоді писала про те, що як тільки вони впораються зі своїми внутрішніми питаннями, зокрема з Чечнею, вони одразу візьмуться за Україну. Це було очевидно, можливо, не для багатьох, але це ми йшли з 90-х років до війни. Ви згадали про розбурканість суспільства от на початку 90-х. Зараз, по суті, суспільство теж розбуркане, і багато в чому оце протиріччя, воно якось і підживлюється зі сторони влади, частково от поспішними якимись рішеннями, які також от дуже часто налаштовують різні соціальні прошарки українців от між собою. Що зараз нам важливо зробити для того, аби знову ж таки не повторити ці помилки? Ну, ми, бачите, розвивалися як газета в таких умовах, коли в нас було три етапи важливі, які я вважала для як редактор необхідно вирішити. Перший етап – це був до 99-го року, коли ми були, можна сказати, гостро опозиційною газетою, яка чи не єдина говорила про те, що президента Кучму не треба обирати на другий термін.
заради нього ж самого і заради країни. Я, до речі, йому особисто це сказала, коли мала з ним інтерв'ю. Але ж інша частина суспільства була в інертному стані, дехто дезорієнтований, зокрема, двома рухами, які, може, з прекрасних міркувань, може, з якихось інших, кололи правий електорат і допомогли Кучмі прийти до влади. І тому потім рухи просто щезли з політичної арени, і немає їх сліду. А чому? А ніхто не задається цими питаннями. Як так сталося? Які помилки кричущі вони зробили, що цей стан суспільства тоді почався 94-го року, пролонгований через 99-й рік і тягнеться до сьогодні. А потім, ось ми говоримо про те, в якому стані суспільство. Суспільство повинно витворити свою еліту і мати орієнтири. А що таке еліта? Еліта – це ті, кого не можна купити. Еліта – це ті, в кого є принципи і погляди, які підтверджені вчинками за 30-річну, більш ніж 30-річну історію України. І якщо ми їх не бачимо, значить не тільки з нами щось не так, але й з елітою щось не так. І тому ми не вирвалися з процесу, який почався, мовно кажучи, в 94-му році. У мене є один матеріал, який називається «Про ходіння між трьох сосен». От ми ходимо, на жаль, з кривавими наслідками теперішнього періоду в тому процесі ще досі. Ми кажемо про те, що у нас були два майдани, так, це були прекрасні поривання людей. Але це були не революції, а повстання. Бо вони не змінили базові стосунки в суспільстві. Ми говоримо про те, що в нас засилля монополій, так. Вони були тоді, вони залишилися. Ми не створили середній клас, тому що так чи інакше всі ці канали були заблоковані. У нас немає політичних партій, тих політичних партій, які б мали вирости з ідей. Має бути консервативна партія, має бути ліберальна партія, має бути християнсько-демократична партія. Люди повинні мати тверді переконання. І ось тепер, звичайно, війна внесла такі жорсткі корективи, що визначальною рисою є ставлення, обов'язок, відповідальність, участь. На якому боці мало, треба сказати, як ти діяльно в цьому задіяний. І, звичайно, ми маємо ще одне коло випробувань, де нам потрібні знову-таки лідери. І, на жаль, пожирає війна найкращих, і в цьому є проблема. Тільки встигає щось нарости, а я переконана, що за 30 років в країні дуже багато виросло. І перша війна скосила перший ряд. Тільки згадати тільки Тараса Ратушного. Я просто переконана, що такі, як він, це майбутні президенти мали би бути. І багато хто може назвати тих людей, яких він особисто бачив, знав, читав, чи бачив їхні кроки. І знову таки Україна ще один раз понесла такі втрати. Але для того, щоб зрозуміти, що війна – це небачена біда і для людей, і катастрофа, до якої ми, на жаль, наближалися, тому що те, що Росія злочинно і терористично напала, ніхто не піддає сумніву. Але, на жаль, через політиків Україна певний шлях свій прийшла до цього. Я недавно говорила про те, що на Фейсбук мені нагадав моє інтерв'ю п'ятирічної давнини, де я говорила про те, що Росія і Україна в той час нагадували мені два поїзди, які мчать на зустріч один одному до неминучого зіткнення. Причина в тому, що Росія має з нами неподілену ідентичність. Ми – Україна, Русь. Не взяли на себе сміливість ще в 90-ті роки повернути свою собі історичне ім'я, на яке Росія претендує. Але вона претендує не тільки на ім'я, на все, що в Україні є, і на наше місце в історії. Вони хочуть, щоб не стало нас, а вони оголосили себе нами, що це все їхнє. І Володимир Хреститель, і Херсонес – все їхнє. І, звичайно, для того, щоб Україна уникла цього зіткнення, у нас був один варіант, один шлях. Ми повинні були стати суперміцною країною. Без олігархії, без монополії, без корупції, без продажних судів. Ми повинні стати сильними. І ця задача ще не виконана, вона просто відкладена.
війна – це колосальний ризик, але колосальний шанс. Ось коли зараз кажуть, за що ви б'єтесь, за що ви стоїте, за оцей шанс змінитися, змінити країну, змінитися самим. Нам вистачить сил і лідерів. От ви згадали про лідерів 90-х, знову ж таки, якщо говорити, як би могло бути. Дійсно, у нас був шанс піти трішки не так. Дійсно. Якщо би, скажімо так, дехто не загинув, дехто проголосував інакше, дехто взяв на себе відповідальність. Зараз в нас, як ви сказали, дуже багато дійсно лідерів, вони гинуть. З чим ми залишимося? Що нам зробити, аби цей шанс знову ж таки не піти на повторне коло проживання? Історія дає нові можливості тим, хто хоче їх мати. Десь я читала, що таких як Деголь створює армія, таких як Деголь створює війна. Ну, тобто таких як нам потрібно теж створює великий історичний процес. Звісно, треба вміти роздивитися лідерів. Колись 100 років тому ми мали унікальний шанс гетьмана Скоропадського. Я завжди говорила про те, що ми не повинні занижувати планку для країни. Україна вже тоді могла піти тим шляхом. От ми кажемо зараз, що Фінляндія, Швеція стали буквально за лічені години там, чи дні членами НАТО. Ну, не зовсім так. От Фінляндія почала свій шлях до НАТО 100 років тому, коли вона дала шанс маршалу Маннергейму створити країну і захистити країну тоді проти Росії. Так, цілому поступок. Вони втратили частину території, але тим не менше вони зберегли свій дух і волю. А українці тоді подалися за нашими вождями, такими дрібними, які багато чого хотіли, але, на жаль, нічого не могли. Тому що так чи інакше, я теж пройшла цей час школярського, можливо, захоплення тими ОНРськими вождями. Я вже потім я зрозуміла і прочитала Липинського, який народився 30 кілометрів від мого місця народження, але коли я вчилася в школі, ми про нього нічого не знали. Це була та частина історії, яка від українців була настільки заблокована, як найбільш небезпечна для розуму, для росту. Липинський, Скоропадський – шанс України. Шанс створити таку країну, яка поряд з нами в Євросоюзі зараз. А так само ми повинні все порівняти із Польщею, їх шлях. Чому вони вибрали тоді Пілсудського? Чому їх не лякало, так як і фінів, царське минуле Маннергейма? А українці вважали, що Скоропадський – нащадок славетних родів ще від київських великих князів, що він недостатньо український. І оця ворожнеча, міряння, хто останній українець, чи він ідеальний українець, протягується аж до сьогодні. Ми не ті критерії виставляємо. Як для мене, це найбільший патріотизм – це професійність. Це те, що ти можеш віддати своїй країні на найкращому вияві, на найкращому рівні. І такі люди були в нас і по відтворенню незалежності. Натомість ті, хто найбільш голосно заявляли про себе на майданах, вони, на жаль, популярність у народу здобували, але це зовсім не той шлях. Це те, що ти колись говорили, хай Чебан, усі гукнули, за отамана буде. Тобто це повинно бути зупинено, бо вирощування еліти, як я казала колись, що всі революції добре закінчуються, коли починаються бібліотеці. От тоді мене не постає питання, чому наші революції ходять задом наперед, чому ми хочемо прекрасних цілей, але маємо не дуже гарні результати. Критичне мислення і постійна робота над собою, звісно, це така необнадійлива річ, тому що це складно і це довго, а нічого немає. Ви згадали про Фінляндію і Польщу. Фіни, по суті, з втратою територій, вони, можна сказати, що змирилися. Поляки, навпаки, вони схильні до ревізії історичних якихось претензій. Ми зможемо пройти все-таки більше шлях фінів? Ми зможемо змиритися з тим, якщо раптом нам доведеться все ж таки пожертвувати територіями заради того, щоб втримати країну, незалежну країну? Ну, це ж залежить від не тільки ціна питання, але намір, що буде на тій території, яка залишиться.
Ми все ж таки говоримо зараз про ту задачу, а для країни, коли я казала, що Ізраїль побудували ті, хто поїхав, а Україну мають побудувати ті, хто залишиться. Але залишиться не просто інертно, а залишиться з осмисленою метою і включитися в державне будівництво. Тому що те, що ми маємо зараз, це інерційний спадок, погано втрачений, витрачений шанс на незалежність. І це була така декоративна незалежність, і це була імітація незалежності, на жаль. Це, можливо, гіркі слова, і для багатьох це страшно неприємно чути, тому що в нас в літній школі, я інколи говорила про це, і до мене підходили потім мої студенти і казали: «Олексіна, ви говорите такі жорсткі слова, для чого?» Буквально плакали. Я кажу: розумієте, я не хочу нікому завдати болю. Я кажу, для того, щоб було більше реалізму. Тому що якась частина процесу веде до того, що цей зруйновані інституції, втрачена частина території, сподіваюся, не надовго, не назавжди. Це все наслідок того декоративного побудування держави. Того, щоб держава міцно стояла на своїх ногах, їй треба поставити на той процес, який паралельно теж розвивався. Він теж був. Його не помічали, але він був. На кому ж вона трималася? Вона трималася на місцевих лідерах, на людях, які були в різних містах, брали на себе, війна це показала, брали на себе відповідальність. Чому весь світ здригнувся від здивування, коли всі пропонували там чи прогнозували 3 тижні падіння України, а українці вчепилися твердо в свою землю і показали небачений волю і спротив? Чому? Тому що цих людей не бачила Росія. Вони не вірили в те, що такі українці є. Вони ставили на нашу номенклатуру. Вони думали, що такі всі, як ті, кого вони знають. Українці не такі. І ось на ці, але на щастя, що ці замасковані українці були замасковані завдяки і нашим медіа. Вони не показували таку Україну. І ми там, можна сказати, ввели і противника в оману. Вони думали, що тих таких партизанських немає. От, але це ж так само величезний резерв росту для країни, якщо проявити ці таланти, дати можливість їм розвиватися, країна буде змінена. Я вірю в це. Я бачу це особливо серед, не тільки, знаєте, таке так звана фраза громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це трошки ширше, ніж ті люди, які сидять на грантах. Тобто це треба мати інтерес і показувати цих людей. Через день пройшло дуже багато людей, яких ми зробили відомими. І я пишаюся тим, що майже всі мене ніхто з них не розчарував. Це справжні зірки, але вони прийшли до нас просто з життя. І ми вдивлялися, і вони показались. Але знову таки, треба ще мати зусилля, не розчаровуватися поспішно. Ми інколи хочемо це звалити на сьогоднішню владу, і це дуже зручно. А ця сьогоднішня влада – це наслідок тривалого процесу. Всі попередники внесли свій вклад в те, що ми маємо. До речі, перед виборами президента я тоді говорила, що Зеленський – це найкраще, що чекає нас на дні. А це тому, що він розвивався, а ми падали. І десь ми на якомусь, на якійсь точці ми зустрілися. Тобто в чомусь він молодець, а в чомусь ми не дуже. Ось прекрасний результат цього процесу. Тому для того, щоб мати кращих президентів, треба розвиватися. Пані Ларисо, ви згадали про Леоніда Кучму як про, по суті, такий важливий фактор того, де ми зараз. І, власне, саме за президентства другого уже Леоніда Кучми в нас була перша спроба Росії у 2003 році зазіхнути на українській території, почавши будувати дамбу до острова Тузла. І це був такий один з найнапруженіших моментів до 2014 року у нас із Росією, принаймні з того, що я пам'ятаю. Як тоді? Важливий момент. Дозвольте, я додам те, що я пам'ятаю. Перша спроба була за Єльцина, і це була перша спроба відторгнення Криму. Тоді вони змогли проштовхнути там маріонеткового президента Мішкова, який почав перебирати на себе всі важелі влади. Виписали з Москви уряд, який очолював москвич Сабуров.
Одним словом, тільки те, що тоді головою Служби безпеки був Євген Марчук, і він діяв рішуче, не питаючи ні в кого ніяких консультацій, ні в світових лідерів, ні в кого, була направлена Альфа, яку він створив, і перший її командир Крутов, який, до речі, непоганий фільм зробили про це повернення Криму. І тоді було зрозуміло, стало Росії, що в країні є той лідер, який здатний дати їм відсіч. І подальші кроки Росії були спрямовані на те, щоб ця висока оцінка їх потенціалу Марчука, вона була така, що вони заблокували будь-яку його можливість прийти до влади. Це було і на виборах, зокрема, 99-го року найперше, найбільш виразно. Тому що в Росії поставили на те, що, до речі, Борис Березовський приїхав сюди з своїм штабом. Тому що офіційно на президента, звичайно, працювали і українські штаби. Але мало хто говорить про ту роль, яку зіграв Борис Березовський в виборах 99-го року. І як згодом вони, втішаючись цією перемогою, там ділили, кому яка галузь випаде, кому які посади. Так, це була абсолютно, ну, можливо, не так сильно замаскована участь Росії. Просто багато хто не звертав на це увагу. А потрібно було зробити для себе тоді ще належні висновки. Тому що з цього часу процес розвивався під щільним наглядом Росії. І вони прекрасно розуміли, чому Марчук найбільш небезпечний для них на цій посаді. До речі, а що тоді от в Криму, що відбулося? Ви кажете, залучили Альфу, що саме? Альфа викинула Мішкова, і він поїхав в Москву, і, власне, там потім їздив у метро з портфельчиком. Тобто це було припинено, вся діяльність всіх цих сепаратистських організацій. Служба безпеки була повернута під контроль України, і всі урядові інституції очищені. Але потім, через якийсь час, Марчук, звичайно, поки був на посаді голови Служби безпеки, це контролював. А потім, на жаль, ні, вже без нього процес пішов стрімко знову в сторону контролю Росії. Дійшов аж до того, що між Службою безпеки України і ФСБ Росії були заключені угоди і так далі. Тобто наше поривання вирватися під впливом, під опіку Росії, було зупинено, тому що це може здійснити тільки людина, яка знає державну машину, успадковану Росією від СРСР, яка прекрасно уявляла, що собою являє ФСБ, що треба розуміти і що треба Україні. Україні потрібно мати було свою дуже сильну службу безпеки. А що робили в країні в нас? Вони всіляко під приводом декагебізації, декомунізації вимивалося дуже багато кадрів професійних, на яких вішали ярлики. До речі, люстрація – це теж була така фішка незрілих умів, коли я просто знаю кількох людей, які були люстровані під час Януковича, а потім ще під час Порошенка. Ілюстровані були вони саме тому, що являли загрозу російським інтересам. І це було абсолютно очевидно, що ті, хто тут має таку широку сітку і агенти впливу, вони користувалися безалаберністю і демократичними розмовами про те, як найкраще будувати країну, які зовсім не рахувалися з реальністю, які не розуміли, в якому оточенні знаходиться Україна. І тому так чи інакше, ця розмова починати її треба аж дуже далеко, з 90-х років, з цих помилок. А потім Тузла, звісно. І знову таки тоді Євген Марчук був міністром оборони. І так, ну, Леонід Кучма намагався зв'язатися по телефону з Путіним, з відрядженням, в якому вони тоді були, Путін не брав трубку. Я це знаю просто з перших уст, що називається. Ось і тоді Кучма зрозумів, що діло серйозно. Це була просто проба сил. А потім Росія пробувала і Європейський Союз, не тільки нас тестували. Вони послали такого собі Дмитра Рогозіна бути представником Росії в НАТО.
І колишній такий, він ж вийшов з націоналістичних російських кіл, Дмитро Рогозін, сидів там 5 років, вивчав ситуацію і, напевно, що приїхав і сказав, що можна діяти, нічого не буде, ніякої реакції не буде. Ну, скоріш за все, це не тільки моє припущення. Російські прогресивні якісь експерти, люди казали, що Росія тоді стала найбільшим експортером корупції в Європу. І ми бачили по політичних колах Німеччини, Франції і Угорщини оці всі кротячі нори. Тобто оті, що зараз найбільш палко виступають проти того, щоб Україна стала членом НАТО, то сліди цього йдуть до Росії. Чому вони досі не бачать Україну частиною Заходу? Не тільки з причин нашої слабкості, чи там, що ми не пояснили себе, що ми велика країна, частина європейського континенту. Ще в 35-му році британський діяч Ланселот Лоутон сказав, що поки Україна не з'єднається з континентом, колотнеча не зупиниться. Тому що це і є велика проблема Європи. Коли вони зараз кажуть, ну там локальний конфлікт, то Європи це не стосується. Це стосується. Війна в Європі. І від їхнього небажання це помічати, нічого, на жаль, не залежить. Ви сказали, що Тузла, по суті, в тому числі сталася через те, що, умовно, Кучма не очікував таких дій зі сторони так. Російської Федерації. Так, звісно. Чи не сталося 22-й рік якраз через те, що теж поточна політична влада повторила помилку і не очікувала? А тому, що вони вважають, що з ними, що з Росією можна дружити. Що якісь жести Росії, якісь, до речі, колись про Росію писали ще давні дипломати в часи царської Росії, що Росія на корупцію тратила на підкуп, тратила більше грошей, ніж на зброю. І так само, коли нашим давали тут щедрі дари у вигляді там, газу, чи купували труби, чи там давали різні інші бонуси, наші, їм було зручно думати, що Росія така, що з нею можна домовитися. Росія жорстко обстоювала свій інтерес. Її інтерес був в тому, щоб поглинути Україну, вирішити остаточно українське питання. І їх смішило, я думаю, і дивувало це. І вони через це так зневажливо ставилися а до української державності, до українських провідників тут. Я просто переконана, що вони, нас врятувало тільки те, що в Росії не знали про існування українського народу. Після Тузли Кучма переосмислив, скажімо так, свої стосунки і своє сприйняття Росії? З чим вони не говорили, зараз це мало має значення, я думаю. Ну, насправді, інтереси їх пов'язували так щільно, що навіть всі його спадкоємці політичні, він же ж часто говорив американським, зокрема, експертам, що все, що ви повинні знати про Україну, що тут, що при владі, що в опозиції, всі мої люди. Це була така відвертість чарівна, що дуже шкода, що українцям не дійшло, що це справді так. І тобто, тому, по суті, Віктор Ющенко на посаді президента – це теж… Ну, він сам це визнавав, він називав не просто фігурально Леоніда Кучму рідним татом. Він його називав по причині походження, а його дії були щодо держави і ставлення до державності. Для багатьох людей здавалися такими чарівно-українськими. Мені завжди було це так трохи дивно слухати, коли казали, що це перший український прем'єр, там все інше. Ну, насправді, треба ж говорити про ефективність, правда? Дії були прикрашені українським декором, а по суті були ті ж самі, які були і при Кучмі. І ця спадкоємність дійшла до сьогоднішніх політичних онуків. Тому ми повинні розуміти чітко, що нам потрібна справжня альтернатива. Чи вдасться вона, чи не вдасться, ні, я то сказати не можу, тому що є одна гарна фраза про те, що історія шиє майбутнє, костюм для майбутнього з матеріалу замовника. Ось який ми маємо матеріал, це повинні бути непоступливі люди. Це люди, які, да, вже зараз кидати каміння в минуле сенсу немає. Хоча деякі висновки треба зробити, і є такі справи, які не знають терміну давності. Ну, але стільки життів, стільки
зруйнованих шансів, стільки крові. Хто за це має відповідати? Як? Який урок українці з цього винесуть? Навіть оці моральні уроки, які поставлять перед собою, щоб спокійно жити далі, ми ж повинні ставити собі питання, повинні шукати на них відповіді. Тому що безконечно повторювати помилки, ми говоримо про те, що Росія здійснює геноцид на українських землях. Але два геноциди за одне століття, чи це не забагато для народу, який думає? Це, мені здається, дуже велике питання. Зокрема, от для нас в газеті, де працював 8 років Джеймс Мейс, який попереджав, знову таки, про всі виклики, які чекають нас на шляху до незалежності. Чи була Україна повні готова до шансу незалежності? Ні. Я, зокрема, боялася тоді цього шансу, бо я бачила цей стан суспільства. Але я вірила в те, що в 99-му році, завдяки тому, що Євген Кмарчук вирішив брати участь у президентських виборах, у нас був шанс. І цей шанс треба вивчати. Минулого не повернеш, і, на жаль, людей не повернеш. Але школа державотворення, як творити державу, є. Вона існує, вона записана, і до неї треба звертатися. Якщо ми вперто не хочемо вчитися, нам ніхто не допоможе. Але якщо ми виберемо цю дорогу нелегку навчання, як збудувати державу, то шанс на квантовий стрибок у нас ще залишається, незважаючи на такі супер жорсткі випробування. Якщо взяти 6 українських президентів, які рішення кожного із них були, по суті, найважливішими в тому, аби привести нас до сьогоднішньої війни? Можливо, не збереш таке одне рішення, але всі потрохи вносили, ну, кожне рішення, яке сприяло тому, що, наприклад, ми були роззброєні, так? Тобто це було вже при Кучмі, який говорив про себе, що я не політик, я ракетник. Ну, тобто, я навіть не кажу про те, що ми не могли віддати там всю, але тактична зброя точно могла залишитися з нами. А потім, навіть якщо ми віддавали зброю, то очевидно, що нам потрібно було заставити зустрічні вимоги. Ми повинні були отримати гарантію вступу в НАТО. Євген Марчук, до речі, першим поставив це питання про необхідність вступу до НАТО. І навіть провів це через парламент. Де була фракція Партії регіонів? Навіть вони тоді проголосували. Я, до речі, пам'ятаю про це, що вони дуже хиталися. І, звичайно, якби в країні був лідер, який міг вести за собою, я переконана, що частина Партії регіонів не пішла би за московським сценарієм. І, до речі, на Донбасі вже в той час вже проростала Україна. Ми бачили Донбас з часів Євромайдану. Ми бачили це. Тобто те, що були зроблені найкрупніші такі помилки, це зброя, віддача зброї. Тому зараз, коли говорять про Стамбульські угоди там, чи інші якісь домовленості, де звучить теза, що Україна повинна скоротити свою армію, це повинно отримати все національний спротив? Ні. Тому що 100 років тому вже українська армія була інтернована, пішла за збруч, і після цього в Україну прийшов Голодомор. Розправа над народом, в якого немає армії, найкращий шлях. Перший крок був зроблений тоді, коли ми віддали зброю. Якщо ми ще віддамо армію, ну, тобто одразу можна підписувати капітуляцію. Ющенко і Порошенко. Що не так вони зробили? От як вийшло так, що Ющенко допустив Януковича? Ну, а ви пам'ятаєте, як виглядав перший Майдан? Він був прекрасний, він був безкровний, він просто дав Ющенку колосальний шанс в руки. Ну, по-перше, особисті риси характеру. Це можна аналізувати дуже довго, але тим не менше, це все. Тимошенко – мій найкращий віце-прем'єр. Проблема любі друзі. А потім через якийсь час найбільша помилка, яку я створив, це Тимошенко. Ну, тобто, про це дуже багато потім сказав покійний Олександр Зінченко, про ці всі нрави. Але це ж все виросло з цього бульйону, який попередньо варився.
Ми говоримо про чітку політику, яка повинна була здійснена заради національних інтересів. Якщо ми прочитаємо знову таки книгу «5 років української трагедії» Євгена Марчука, до 99-го року написана книга. А друга частина його президентської програми називалася «Нова парадигма розвитку України». Вони цими категоріями не володіли. Вони разом всі захоплено ділили письмо радянське майно. Потім російський газ. Росія потирала руки і дуже раділа, що сюди прийшли. Наслідок наших майданів ми привели до влади політиків такого росту, які не помічають цих колосальних викликів, які нас будуть чекати в майбутньому. Тому я не хочу сказати, що хтось один. Оце все накопичення йшло поступово. На Порошенка багато хто дивився. І навіть я знаю багатьох людей, які його питали особисто, казали: «Петро, ти покинеш бізнес?» Бо вірили, що він, по-перше, має іншу освіту, він вже мав інший досвід, він сказав так. І тоді за нього проголосували. Ну, потім виявилося, що ні. І ці інтереси настільки на нього давили, що за 5 років він практично знищив свій рейтинг. І тоді народ вирішив: на зло кондуктору, куплю квиток, піду пішки. І ось ця чарівна здатність замиловуватися якимись абсолютно несусвітніми ідеями ось привела до цього стану, в якому ми знаходимося. Тверезе мислення, реалізм, критичність, більше медіа, які мали би сповідувати це, не робити дурних людей відомими. Робити відомими людей, які справді потрібні країні. Це дуже така нудна, щоденна робота. Вам зараз от ті умови, які є в країні, і якісь рухи, не нагадують чимось період 90-х? Ну, якщо мати на увазі рух по колу вниз, то так. Тому що ми витратили дуже багато часу, пасіонарної енергії людей на дуже невеликий результат, який би можна було сказати, що ну так, ми там краще вчимося зараз. Люди, які мають справу з нашими там стартаперами, там з інтернет-сферою, з торгівлею в сфері інтернету, бачать, наскільки українці стали в чомусь, в якомусь сегменті більш сучасними. От, але мене завжди це тривожило, тому що в нас має бути поєднання двох рис – ідентичність і модернізація. Це от моя ідея, яка була написана, стаття після візиту в Японію, яку я вважаю зразком, бо в чомусь ми повинні прагнути до європейського дому, з якого ми мали необережність випасти на кілька століть. Але вчитися ми можемо в Японії. Тому що Японія теж була відірвана від світу довгий час, але взяла з цього певну свою користь. Вона закріпила, вона надійно захищена іерогліфом, не всі можуть пробитися так легко, але вони настільки успішно вчаться, що я вважаю, без ресурсів країна, яка створює постійно дива. Зокрема, вони, маючи такі можливості технологій, не відмовляються від друкованих медіа. У них по два випуски на день, щоденні газети 7-мільйонним тиражем. А чому? Тому що, як кажуть британці, ми не відмовляємося від частини своїх традиційних цінностей. Українці повинні собі сказати, у нас є традиційні цінності, які нас тримають на висоті, або там ми повинні пам'ятати про це обов'язково. Да? Тобто, що Україна була колись королівством. Що в нас не Галицько-Волинське королівство, Галицько-Волинське князівство, а королівство Руське. А я всім кажу завжди, бо в Фейсбуці часто бачу, що ми там проти руського міра. Я кажу: друзі, давайте ми вивчимо одне речення. Руські – це ми. Руський всесвіт – це ми. Києво-Русь – це ми. Вони невідомо хто. Хай з'ясовують для себе. Давайте будемо називати їх по території Московії. До речі, ще така одна річ ще про Павла Скоропадського. Ленін говорив про те, що коли гетьман утвердиться, то Росія може опинитися в кордонах Московії. Вони бачили в наших кращих людях
загрози. Тобто, якщо ми самі не можемо оцінити, то треба дивитися, як наші вороги дивляться на наших лідерів. Так само було і з Марчуком, коли про нього один з високопоставлених чинів КГБ сказав, що я жорстоко ошибся в Марчуке, він оказався націоналістом. Тобто вони це розуміли, а два рухи наші атакували Марчука, тому що на догоду і на радість. Тому наші радикальні сили мають велику провину перед Україною. От, до речі, щодо ідентичності. Ми сказали про те, що не зробили президенти, що не так зробили. Чи зробив хтось із всіх наших президентів щось для того, щоб українці повернули собі розуміння того, хто такі українці і що таке українська держава. Чи як би це парадоксально не було, але саме російська агресія спонукала українців почати шукати себе, особливо після 22-го року, відкриваючи для себе будинок слово, розстріляне відродження, якихось наших, того самого Скоропадського багато хто для себе відкрив, ще ж частини історії України. Ну так, але це слабка втіха для того, щоб прийти до пам'яті, щоб тобі дали довгою по голові. Тобто, насправді, я думаю, що кожен з президентів все ж таки дещо робив позитивно, що? Безумовно. Ну, на перше, я вже сказала про три подвиги Кравчука, за які він, я думаю, повинен дещо отримати краще ставлення до себе. А так само Кучма, він, зокрема, завдяки Миколі Григоровичу Жилинському підписав указ про відновлення Острозької академії, найкращого, найбільш славетного вишу України. Ну, це такий дрібний штрих, але безумовно це говорить дуже добре про нього. Потім Кучма при всіх своїх особистих різних, він в принципі міг би зробити для країни ще більше. Він просто був схильний потрапляти під впливи. Ось, а вплив Росії виявився дуже могутнім. І мені здається, ну але все-таки багато таких, якщо проаналізувати якісь акти цього часу, дещо було зроблено і ним. А що стосується Ющенка, то він чутливо відгукнувся на ідею Джеймса Мейса про створення меморіалу пам'яті жертвам Голодомору. І до великої заслуги Ющенка належить те, що ця тема була винесена на державний рівень. Так, вона, можливо, не так була і не так сприйнята ще суспільством, тому що попереду повинна була бути велика просвітницька робота, щоб люди зрозуміли, що це. Ну, але все це добре, потім багато в чому було перекреслено тим, що в політиці, на жаль, особливо поставлені до Донбасу, не були зроблені ті кроки, які повинні були нас утримувати. І це так само і ставлені до Криму. Це загальна проблема всіх попередніх президентів. А що стосується Порошенка, теж дуже я при всій проблематичності рішення, ми, наприклад, зробили книгу «Повернення в Царгород» за 4 роки до отримання Україною Томосу. Тобто це все-таки теж виразний державотворчий крок. Це те, що відривало нас від Московської церкви, ще не зовсім відірвало, але я сподіваюся, що вже таки нарешті цей процес закінчиться. Бо, як казав один російський режисер, він казав, що християнство в Росії ще не проповідувано. Тобто, мабуть, вже втрачений час для цього, так що давайте займатися собою, а не тим, щоб їх просвіщати. Українці, до речі, про це наша книга «Детокс» або «Короткий курс для Кремля» немало внесли в те, щоб Росія постала. Це вчені люди з Києво-Могилянської академії привнесли свій вклад. Потім є така глава в книзі «Детокс» про український Петербург. Це Тетяна Таїрова-Яковлєва, відома дослідниця, написала нам там і про маєтки українців в Петербурзі, і про вклад українців, і про всі галереї, які набиті українцями, художниками. Ми не маємо права від них відмовлятися. Оце моя особлива така тема зараз. Я кажу, українці повинні націоналізувати свою історію.
Ми потім будемо розбиратися, хто в нас добрий, хто поганий і куди кого помістити, в яких, кого в пантеон, а кого в якісь інші місця. Але спочатку треба добратися сміливості, взяти відповідальність за всю історію. І за тих, хто нам подобається, і за тих, хто не подобається. Зеленський ще. Ну, по суті, він уже президентський термін відбув і зараз далі продовжує бути президентом. Ну, Зеленського немало особливих талантів. Він дуже гнучкий, він хороший актор. І на якомусь етапі Україні саме це і було потрібно. На певний період, коли почалася війна і політики взагалі ніде не було, створилася ілюзія, що українці самі можуть з усім прекрасно справитися. І так це і виглядало. От. Але потім ми побачили, як спічрайтери президента і сам президент, його особисті зусилля сприяли тому, що світ сколихнувся, що він почув. Всі бачили тоді його, як він активно мотався по світу, як він виголошував промови. Так, як скажуть, це не багато. Ні, це багато. Виголошувати правильні промови в правильний час, в правильному місці – це велика справа. І він об'єднав багато політиків для того, щоб допомагати Україні. Але отут наступає дуже виразне але. Для політичних лідерів є така особлива риса, дуже необхідна. Треба зрозуміти, коли тобі вчасно треба піти. Якби це зробив вчасно Кучма, то не було б касетного скандалу, Гія Гангадзе був би живий, ми б не висіли на крючках у всіх зацікавлених, і він би спокійно собі жив, і, напевно, що менше би тратили на те, щоб врятувати його імідж. Це жахлива історія. Насправді, я дуже співчутливо ставлюся, що говорити про наслідок цього всього. А потім, так само, коли мене питали, чи треба Порошенку йти на другий термін, я теж саме казала, ну, це було очевидно, що треба було добре зробити і самому не йти на другий термін. І тепер, а тепер можна було б відкрити нові шанси, якщо б не були зроблені ці кадрові помилки, якщо б оточення займалося тим, що потрібно було державі, якби не було спокус керувати військами, нічого не підписуючи, що, до речі, має таку схильність і нинішня влада. І саме тому вони роблять ті ж самі помилки, на жаль. А Україні саме найбільше потрібно авторитетні професійні люди, їх не треба боятися. Тому що потрібна національна збірна, потрібно, щоб прийшли військові, яких країна бачить зараз як лідерів. На якийсь час не треба боятися авторитарного управління, нам потрібно зібрати сили, а потім додавати демократію, коли врятуємо країну. І на завершення, от ви згадали про своє інтерв'ю кількарічної давності про уламки Росії. От коли ми дуже сподіваємося, що Росії в тій формі, в якій вона є зараз, не стане після нашої перемоги, після закінчення війни. Як зробити так, щоб дійсно ці от уламки агресора нас не зачепили і, скажімо так, не зробили гірше нам, як українцям, в плані становлення держави? Ну, бачите, це гарне питання, тому що треба думати справді всі варіанти. Якщо, наприклад, ми бачимо країну, сусідню. Ми пропонували їй позитивний варіант давним-давно, ще, щоб вона стала такою федерацією, як Сполучені Штати. От маючи всередині такий набір народів і республік, вона повинна була сміливо на це піти. І тоді вони б не претендували на нашу спадщину, не вважали себе нами і не Третім Римом. Це був би ідеальний варіант. Другий варіант – неконтрольований розпад. Він може відбутися, тому що це напруження, яке викликане, зокрема, війною проти України, це дуже нерозумний крок. Він тактично Путіну здається вдалий, але стратегічно він абсолютно хибний. Росія знаходиться в історичному тупику. Але тим не менш, для того, щоб, коли вони будуть раптом розпадатися, ми повинні бути на іншій висоті. Ми повинні створити вже за цей час підвалини для іншого якісного свого розвитку. І тоді вони ж будуть нас хитати, і вони будуть придумувати нові технології, інформаційні війни. Ми вже повинні навчитися не вестись.
Вони дуже добре знають наші больові точки. І ми бачимо і зараз сценарії, які вони вже на новітньому ґрунті розгортають для того, щоб суспільство штурмило, щоб нас нацьковувати, один на одного роз'єднувати. Ми не повинні цього допустити. Ну, а третій варіант – те, що я думаю, що було б ідеально для Росії. Росії потрібна військова поразка. І це шлях до її одужання. Тому що мовляти їх, що їм потрібна федерація, я думаю, що це наївно. І якби цю точку зору прийняли більшість тих політиків, які вирішують долю світу, я думаю, що для Росії це пройшло б найкращим чином. Військова поразка, пояснення того хибності, того шляху, який вони вибрали, репарації і всі інші наслідки. Але для цього потрібно, щоб і українці самі теж зрозуміли, що це вимагає від нас великого стоїцизму, великого напруження і такої особливої жертовності, самовідданості. Це великий шанс, великий виклик. І єдності, якої часто нам бракує, на жаль. Але треба на кожному кроці закріплюватися, підкреслювати позитивне один одному. Ми багато досягли, незважаючи на всі колосальні виклики і проблеми. Всі наші президенти, на мій погляд, зробили, я вже про це говорила, багато помилок. В кожного з них було щось, що треба теж відзначати. Дякую, пані Ларисо, і за думки, і за те, що бережете пам'ять того всього, що проходить країна, так, аналізуючи тверезо. Я артфакт. Дякую. Це була Лариса Івшина, головна редакторка і засновниця газети «День», засновниця, видавець бібліотеки «Україна інкогніта», громадська діячка, інтелектуалка. Мені ще хочеться дуже багато насправді говорити про пані Ларису, але я вважаю, що всім вам потрібно почути ці думки, прислухатись до них і вони почати думати. Це складно, але дуже потрібно нам.